Ні для кого не секрет, що війна – це неймовірно дорого. Щомісяця на утримання армії Україна витрачає довоєнний річний оборонний бюджет. У зв'язку з війною значна частина бізнесу зупинила свою діяльність. Зруйновано як великі заводи та фабрики, так і малий та середній бізнес, які наповнювали державну казну. Загалом план післявоєнного відновлення, за різними оцінками, складає від 300 до 500 мільярдів доларів. Однак не варто розраховувати лише на західну підтримку, адже багато чого залежить від нас самих. Як би це не було важко, бізнес має намагатися працювати та живити вітчизняну економіку. Разом з колегами з Верховної Ради України та урядом працюємо над оперативною дерегуляцією та оновлення державної політики у митній та податковій сферах. Ініціюються різні програми для підтримки бізнесу. Зокрема, однією з таких є проєкт державних грантів. Для підтримки бізнесу є робота. Як анонсують в уряді, це 6 програм, що дозволять створити десятки тисяч бізнесів і сотні тисяч робочих місць. Гранти до 250 тисяч гривень на будь-який мікробізнес. Гранти до 8 мільйонів на розширення та створення підприємств у сфері переробки. Гранти на висадку нових садів до 400 тисяч гривень за 1 гектар. Гранти на будівництво нових теплиць до 7 мільйонів гривень. Гранти для стартапів у IT. Гранти на навчання нових навичок у сфері інформаційних технологій. Заявки можна подати через Дію. Сподіваюся, що Закарпаття вправно опрацює можливості, які надає цей проєкт. Пам'ятайте, що у китайському правописі криза складається з двох ієрогліфів, що означають як небезпеку, так і можливість. Можливо, навіть у ці складні часи це саме той ваш шанс та можливість розпочати або розширити власну справу. Успіхів, інформує на своїй сторінці народний депутат України Василь Петьовка.